В Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту відкрили виставку етнічних німців України «Німецький слід в історії України». Захід організували в рамках проєкту «Зустріч поколінь». Представили полотна та творчі роботи художників, які з 2006 року беруть участь у цьому проєкті. На даній виставці представлені дві серії. Це нашого метра Гаррі Руфа «Кірхи України» і Галини Невінченої, тема присвячена менонітам України. Ці теми відкривають простір бачення в світлі пізнання німецької культури, зазначають автори виставки. Нація, котра знає, хто вона і звідки, вона має шанс на життя. Отож, ми мусимо дбати про те, щоб про нас знали, про нас довідувалися. І дана виставка є одним із таких моментів. Виставка відбувається за ініціативи президента Асоціації німців України Ангеліни Шарт та Миколаївського обласного центру німецької культури. Через війну та загрозу знищення картин роботи вивезли з міста, яке страждає від ворожих обстрілів, до безпечних регіонів. 12 світлин кірхи України німецької архітектури. Також на цій виставці зображені постановочні такі сюжетні роботи, які показують німецькі традиції. Як жили німці на Україні, чим займалися, їхні свята. Для того, щоб дійсно ми могли помилуватися і передати своїм дітям ту культуру, яка була нам дорога. В Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту виставка триватиме 2 тижні. Глядачі зможуть ознайомитись з народними звичаями та традиціями німців. У цій серії, присвячені народним звичаям, варто виділяти роботи, які присвячені таким святам, як Трійця, таким звичаєм і обрядам, як поливанки на Великдень, як заграванки, це типа залицяння хлопців до дівчат. Окрему групу робіт складають графічні полотна. Вони подають нам, митці, вірніше, подають нам сільські і міські архітектуру. І дуже цікаво, що поряд з архітектурою вони зображують також людей в народних костюмах, що дає нам можливість не просто вивчати народний костюм німців, який, зокрема, у нас на Закарпатті мало збережений. Можна за цими картинами вивчати способи одягання того чи іншого елементу народного вбрання. На виставці можна вивчити історію, а також зануритись в культуру німців. В Ужгороді вона вперше. Далі виставка помандрує іншими містами. До цього її відкрили в різних куточках України.